Друзі, вітаю усіх. Упевнений у тому, що жодна європейська країна не витримала б ні морально, ні фізично ті випробовування, які у буквальному сенсі падають нам на голову майже 3 роки. Але при цьому підтримка і конкретна допомога партнерів десь постійно затримується. Будь то ракети, танки, снаряди, літаки та комплектування бригад. А часто, навіть після майже 3 років, ця допомога зводиться до слів занепокоєння. Небажання помічати очевидні погрози та рішуче діяти лише підштовхує агресора до нової ескалації. На тлі анонсованих ударів балістикою давайте розберемося, з чого це бункерний вирішив задерти ставки і що насправді стоїть за цим шантажем. Аналогів орішника в мірі, звісно, нет. І, думаю, подобні аналоги появятся не скоро. А теперь смотрим, что было при атаке на Днепр. Большие куски шлепающегося металла. Почему? Потому что на огромной скорости они вошли в плотные слои атмосферы, они расплавились. Кинетический удар был. Какой мощности? Посчитайте математически. Есть специалисты, они уверяют, что кинетическая энергия удара этого расплавленного куска металла была не более чем от снаряда 152 мм. Понад тиждень Путін на всі біч розмахує своїми орешниками. Лякає масовим виробництвом та ударами по центрах прийняття рішень. Серійне производство орешника почалось. Не скриває гордості, Владимир Путін розказав об этом на сесії Совета колективної безпеки ОДКБ в Астані. Наш президент вважає, що таким чином їхній так званий президент хоче завадити закінчити цю війну. Зеленський не виключає варіант блискавичного припинення бойових дій, якщо НАТО розгорне захисну парасольку над неокупованою частиною України з перспективою поступового звільнення окупованих територій дипломатичним шляхом. Тим часом у Росії, яка погрожує нам усією міжконтинентальною потужністю, картопля дорожче на 70%, рубль дешевше на 10%, а масло завозиться з Еміратів. Чорна п'ятниця почалась для росіян досрочно. Чому ж рубль обесценился на 9% за сутки і способен ли вообще Центробанк взяти ситуацію під контроль? З огляду на такі маленькі негаразди, скидається, що на порозі економічної кризи Путін посилює тиск, прагнучи домогтися свого швидше і у відносно дешевий спосіб – балістичним шантажем. Але ефект може виявитися прямо протилежним очікуваному. И после того, как прилетел этот орешник, который на самом деле очевидно имеет претензию смотреться на стратегический уровень, я думаю, у Запада прозрело понимание, что Путин – это не тот человек, с которым следует договариваться. Путин – это тот человек, которого следует останавливать. Придут генералы, которые точно жахнут. І це будуть не російські генерали-дегенерати. Росія витрачає накопичене за останні місяці смертоносне залізо, як востаннє, все і одразу. Удари не вибіркові. Практично кожна область України неодноразово відчула їх на собі. Сьогодні вночі нам навіть був нанесен комплексний удар з приміненням 90 ракет подобних класів і 100 пістолетів. Поражено 17 цілей. Водночас Путін декларує нарощування окупаційного контингенту до 700 тисяч голів, незважаючи на вибивання понад 1000 військових на день. Підвищення разової виплати за вербування до 15-30 тисяч доларів та обіцянки списати борги аж на 100 тисяч зелених не лише зробили російського штурмовика найдорожчим смертником в історії, але й вирішили питання з дефіцитом контрактників, на жаль, принаймні до кінця року. Північна Корея постачає Росії людей, ракети, снаряди та артилерію, Китай та Іран теж підтримують її матеріально. Тіньовий нафтовий флот безкарно збільшує бюджет війни на 200 мільярдів доларів. Чи означає це, що Росія перемагає у битві на виснаження? Аж ніяк. Питання у тому, коли ми зробимо хідну відповідь. Коли за кордон нам допоможе? Ні, не далекобійними ракетами, хоча вони теж потрібні.
а хоча б обвалом цін на нафту та санкціями для власних компаній, які допомагають Росії обходити вже встановлені заборони. А ще питання у тому, коли Росія остаточно зажене себе у безвихідь шаленими витратами на війну та демонстративним терором, на який Захід не може більше заплющувати очі. Быстро доберется Орешник и до новых членов НАТО в Финляндии и Швеции. На Западе считают подлетное время. Итак, до Великобритании 19 минут, до Бельгии 14 минут, до Германии 11 минут, до Польши 8 минут, до Киева, сами посчитайте, совсем мало. Ні, я не настільки наївний, щоб вірити, що Гутеріша з компанією непокоїть масові розстріли полонених та щоденні ударами ПАБами та іскандерами по українських містах настільки ж, як загибель 227 людей у постраждалій від повені Валенсії. Один з найгіркіших уроків цієї війни – усвідомлення того, що життя українців для західноєвропейців не такі цінні, як відчуття власної безпеки та особистий комфорт. На жаль. Але цієї осені Росія розв'язала справжнісіньку гібридну війну вже проти країн Старого світу та США, замаскувавши терористичну атаку на Європу та Штати ядерним шантажем та першим ударом міжконтинентальної ракети по людях в історії. Про що йдеться? Видання The Telegraph днями повідомило дуже тривожну інформацію. З повідомлення випливає, що до двох країн, які взимку можуть зануритись у блекаут, а це, боюся, ми і, сподіваюся, Росія. Так от, до двох воюючих країн із вразливою інфраструктурою може додатися третя. Росія готує хвилю кібератак на Британію з наміром залишити її без світла та тепла. Об'єкти в Лондоні будуть охвачені пламенем менше, ніж за 20 минут. Наших мирних там нет. Вони починають розповідати про те, що це для того, щоб європейці там на собі щось відчули. Інформація про атаку на критичну інфраструктуру британців просто таки шокувала. Там після отруєння Литвиненка, Скрипалів та загибелі Березовського ніхто не сумнівається у здатності країни-терориста наробити лиха підданим його величності на їхній власній території. Тим паче, що Кремль охоче демонструє підвищену диверсійну активність, починаючи з вибухів арсеналів і промислових об'єктів на території європейських країн і не гребуючи дрібнішими капостями. Хаос движемося. Зокрема, два обриви кабелів зв'язку між Фінляндією, Німеччиною, Літвою та Швецією в Балтійському морі не можна списати на випадковість, бо Росія сама цього не хоче. Путину показалось необходимым еще раз напомнить, что он настроен крайне серьезно и никаких тормозов у него нет. Прохід китайського судна з російським капітаном якраз перед інцидентом – це такий товстий натяк на те, що у них довгі руки та маніпулятори з ножицями. Сомнений нет. Постраждалі країни НАТО, до яких у Кремля довгий список претензій, роблять вигляд, що ворог тут ні до чого. І тут, у Вільнюсі, на подвір'я будинку падає вантажний літак компанії DHL. І, зверніть увагу, немає ніякого інформаційного шуму. За місяць до того польська прокуратура попередила про підготовку Росією терактів саме на рейсах DHL. У липні на складах DHL у Лейпцигу та Бірмінгемі вибухнули посилки. Організатори терактів упевнено розраховували, що вибухи стануться на бортах літаків. Лише поляки наразі наважилися прямо звинуватити росіян. Але напад на найбільшу транснаціональну логістичну компанію – це вже не про глибоке занепокоєння. Великі гроші люблять тишу, і відповідь буде дуже скоро. Такое сильное воздействие, сильное на так называемое мировое сообщество, особенно тех, кто думал, что все обойдется. Как Запад среагирует, это вопрос очень важный, но тут мы с вами можем только подождать. Берем попкорн и спокойно наблюдаем. То чому ж росіяни не риваються? Чому Путін заявляє Шольцу, що негайно готовий миритися, але тільки після того, як ми виведемо війська із Запоріжжя, Херсона, Донбасу, то роззброїмося, покірно чекаючи на фінальну фазу неминучого наступу росіян? Він
і Владимир Путін, щоб ви поняли. Бо він сам себе загнав у кут. Він всього боїться, він сам себе ізнутрі ослабляє і завжди нуждається во внешній опорі. Рубль обвалився навіть швидше і глибше, ніж припускала путінська Набіуліна. Росія в реальності зараз ніфіга не багатіє від воєнної економіки, як говорить Владимир Путін. Секрет називається дуже просто, це мухльож. Ми зараз вже бачимо відключення останніх російських банків від фінансової системи всього остального світу. Саме вони приймали платіжки за російський газ та нафту. Яка ж реальна інфляція в Росії? Вона складає 30% в год. Деградирует и нищает российская экономика, а не развивается и богатеет. Ровно все наоборот. Все летит в пропасть, рушится все. Контрактників до окупаційної армії загнав страх того, що наступного року доведеться мобілізуватися безкоштовно, оскільки закінчується техніка. Танки горять. Грошей немає. Просто денег нет. Вы держите здесь. Я не видел, что Дмитрий Анатольевич говорил по этому поводу. Всегда можно или из контекста как такового взять какую-то фразу. А затыкать дырки у штурмовых порядках треба. Никто не говорил, что будет легко. Так что все успокаиваемся. І ось донедавна мотивований штурмовик в Курській області записує останнє звернення, усвідомлюючи, що загине за кілька годин. Штурмуємо деревню. Короче, повний пиздец. Роз'їбали майже все, короче. Я в ахуе. Пацани, я просто в ахуе. Короче, третьому посвоїш. Не суйтесь нахуй, туди сюди. Не ищите нахуй щастя, блядь. Не вести себе. Не проверяйте нахуй никогда. Бывают моментами, що я жалею, блядь. І після загибелі його заклик не лізти у м'ясорубку звучить особливо переконливо. Ніколи сюди не суйтесь, ні за чим, не треба шукати щастя. Боюсь пи***ць, на самом деле, я в***ю. Так що все, молитесь за мене, ребятки. Это просто удивительный кретин. Надрезультативний, схвалений партнерами удар по укріпленому командному пункту на Курщині, дуже налякав і розлютив росіян. Об'єкт знаходився взагалі-то в віданні управління ділами президента Росії. Англійські ракети Storm Shadow прилетіли туди в четвер 21 ноября. Результати, наскільки я розумію, дуже чутливі для росіян і дуже обнадійливі для нас. Оружие хороше. Не ядерне оружие, а по своїй мощі сопоставимо з ядерним оружием. На превеликий жаль, атакам зі Storm Shadow у нас ще небагато. Але якщо історія з 3000 українських ракет хоча б частково правдива, а ймовірний послідовник Шольца виявиться більш рішучим політиком і надасть нам Тауруси, то російське домінування у повітрі закінчиться навесні 2025 року. Вот эти ракеты дальнобойные, они могут поставить в очень сложное положение нашу оперативно-тактическую и армейскую авиацию. В нашей стране мало не покажется. Європа переозброюється. У Францію на військові заводи повертають ще міцних пенсіонерів. Бундесвер спішно модернізується, а Польщу зненацька вже не заскочити. А тут ще розладналися справи у союзників Кремля, Асада та Ірану. Доки один диктатор летів до іншого за допомогою, повстанці винищували асадівських регулярів, іранських бойовиків і недобитих вагнерів на околицях Алеппо. Причому благословив на бій їх ніхто інший, як Ердоган. І якщо його бойова проксі Сирійська національна армія не зупинить свій наступ, то Росії доведеться відкривати другий фронт. А тут ще у Грузії загострилася антипутінська криза, а Ізраїль навпаки заморозив війну з виснаженою Хезболою. До Молдови Путін не дотягнеться. Запоріжжя, Херсон та Донбас йому ніхто не віддасть. Полізе до Прибалтики чи Фінляндії, тим краще для нас. Тоді тилова військова інфраструктура Росії стане загальносвітовою проблемою. За цим стоїть огромна робота. Треба розвалити Росію. Але у мене є великі сумніви, що Кремль піде у великий наступ не те, що на Вільнюс, а на Дніпро чи Харків. Весною контрактники по 20 тисяч доларів переберуться на кладовище. Гроші на нових брати буде не звідки. Головною проблемою залишаться ударні дрони та російські ракети. Але над вирішенням цієї проблеми працюємо і ми, і партнери.
Україна випробовує нові американські системи протидії безпілотникам і кажуть, що успішно. Тим часом на складах у партнерів припадають пилом у великій кількості ЗРК ближнього радіусу дії «Роланд» і ЗРК «Мім-72А» «Шепарал». Боєприпасів до них тисячі, їх вже знято з озброєння у Європі та США. Дрони і крилаті ракети вони точно зіб'ють, тоді можна буде економити БК до «Петріот» і «Семпті», які успішно справляються з російсько-корейською балістикою. Звичайно, все це приїде не так швидко, як «Гріпени», запчастини до яких уже в Україні. Але ми з цим логістичним квестом впораємося швидше, ніж росіяни з дефіцитом свого ППО. Після ударів між континенталкою по Дніпру та балістикою по енергооб'єктах, пабами по будинках, після того, як майже 40% росіян підтримали ядерний удар по Україні, немає жодних морально-політичних обмежень для відповіді, яка занурить європейську частину країни-терориста в холод і морок. Сьогодні в течение дня все можливо. Сподіваюся, зараз ми просто чекаємо на російські морози. Ще ми чекаємо на російські активи, снаряди, літаки, системи ППО, пакет антиросійсько-китайських санкцій від Європи та нафту по 40 від Трампа. Зрештою, впораємося самі, навіть не сумнівайтеся. І дивіться українське питання на каналі «Система». Підписуйтесь, і я чекаю на ваші коментарі. Побачимось, бережіть себе.